Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу Збройних сил у 2014-2017 роках. Владислава Дмитровичу, рада бачити, дякую, що долучилися. Вітаю вас, слава Україні! Вітання вам, героям слава! Традиційно наших глядачів закликаю, не забувайте активно долучатися до перегляду цього відео, ваші вподобайки, ваші коментарі, ваші поширення, ну і, безумовно, підписка на канал «Січас», якщо цього не зробили. Починати будемо із новин. Російські пабліки зараз, ну, власне, в них істерика у зв'язку із тим, що палають нафтобази у Воронежі та під Смоленському. І так само зранку було відомо про бавовну на Липецький тракторний завод, який спеціалізується в тому числі на виготовленні військової техніки. Ну от армія ТВ зараз пише про те, що дрони СБУ поцілили у дві нафтобази Роснафти в Смоленській області. На них зберігалося 26 тисяч кубометрів палива. І зараз пожежі, які вирують, їх, власне, видно навіть зі спутників. Як ви прокоментуєте нинішню бавовну? Яких збитків завдано ворогу? Те, що одного разу сталося, воно обов'язково станеться ще і ще раз. Свого часу відбувалася в українському експертному суспільстві така дискусія. А чи варто спрямовувати наші дрони на об'єкти нафтопереробної промисловості Російської Федерації? Чи може краще ці дрони відправляти на військове летовище, на інші військові об'єкти, де базується ворожа техніка, щоб її там перетворювати на попіл, а тим самим зменшувати ризики щодо прильотів ворожих ракет, ворожих дронів, ворожих керованих авіаційних бомб? Але, як бачимо, дискусія зійшла на нуль, а те, що роблять наші дрони, перетворюючи на попіл ворожі нафтобази та нафтопереробні заводи, видається знаки. Вже зараз російська армія змушена запроваджувати певні ліміти на деякі види пального і відповідна інтенсивність використання деяких зразків техніки дещо обмежена. Чому? Росіянам банально бракує тих самих продуктів нафтопереробки. Вже зараз відомо про те, що Росія бронює певні обсяги пального на території Республіки Білорусь та відповідно своїх казахстанських партнерів. Чому? Тому що, окрім активних бойових дій, що вирують на різних ділянках фронту, відповідно, потребують від росіян активного залучення автомобільної та бронетанкової техніки, ще відбувається весняна посівна кампанія, яка так само вимагає певних обсягів пального. Ну і, звісно, росіяни продовжують користуватись транспортом, а отже, запит на пальне чималий. А нам відомо, що щонайменше 10%, на 10% російська нафтопереробна промисловість просіла через ті самі влучання. Ну і знов я повторю ту фразу, з якої починав. Те, що одного разу сталося, обов'язково буде повторюватися ще і ще. А це значить, що бавовна буде палати в різних куточках Російської Федерації. Так, я так само, як і ви, дивлюсь тамтешні пабліки і по Липецькій області, і по Білгородській, і по Брянській, і по Воронежській, і по Смоленській, там всюди терористичний російський режим, або режим, терористичний український режим, або київський режим здійснив терористичну атаку. Шановні, я перепрошую, яка терористична атака? Всі ці об'єкти є законними цілями, бо вони працюють на збільшення потужності можливості російської окупаційної армії. А значить, вони є законними цілями і мають бути перетворені на попіл. І чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних спроможностей в реалізації цих місій. А значить, палати на території Російської Федерації буде частіше і більше, і це все абсолютно законно. Я думаю, що не дарма свого часу президент України, звертаючись до мешканців Криму, наголошував, щоб вони трималися чим далі від ворожих військових об'єктів Криму та Севастополя. Слушна думка, я б тут ще додав би об'єкти військової інфраструктури, об'єкти енергетичної інфраструктури, а також ключові логістичні бази, хаби, зокрема той саме Керченський міст. Бо це насправді всі ті речі, які працюють на збільшення бойових можливостей російської окупаційної армії, а значить є законними цілями, по яких колись, але ж обов'язково прилетіть. До речі, про те, що НБЗ є легітимними цілями для Збройних сил України, є ж резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи нещодавня, яка це, власне, підтвердила.
Так, безумовно, але ж ми маємо розуміти, що це певною мірою політична заява, а українські сили оборони діють абсолютно раціонально, вони виходять з наступних міркувань. Є запит на ті чи інші місії, і тут треба розуміти, якими ресурсами ми володіємо, що може нам протиставити ворог, і відповідно з метою реалізації тих чи інших місій, і працюють наші сили оборони, і це насправді дуже важливо. Знищувати не лише військові об'єкти на території Російської Федерації, а й так само об'єкти, які забезпечують функціонування тих самих військових об'єктів, об'єктів військової інфраструктури. Бо ми маємо абсолютно чітко розуміти, всі ці місії реалізуються за рахунок національної зброї, яка виготовляється національними виробниками. Ми маємо певні зобов'язання перед нашими заокеанськими і європейськими партнерами щодо незадіяння тієї зброї, яку отримуємо від них. А отже, працюють наші дрони, наші ракети, і це про справедливість. Владиславе Дмитровичу, дивіться, в своєму звіті Американський інститут дослідження війни так само звертає увагу на атаки українських безпілотників на нафтогазові об'єкти Росії і пише наступне. Атаки українських безпілотників і нещодавні повені в Росії, вони знизили щотижневу переробку російської нафти до 11-місячного мінімуму. Але при цьому таке падіння обсягів переробки, пише Американський інститут дослідження війни, поки що не критичне для економіки агресора. Як прокоментуєте? Безумовно, ми лише на початку того самого довготривалого шляху, який має зруйнувати бойову могутність російської армії в першу чергу, а по-друге, через втрачання відповідних виробничих потужностей Росія змушена менше продавати ті самі продукти нафтопереробки за кордон. А значить, меншими є надходження до російського бюджету, який в тому числі забезпечує діяльність російської окупаційної армії і російського оборонно-промислового комплексу. Тобто цей процес є досить довготривалим, не отримуємо ми таких масштабних зисків тут і зараз, але це не значить, що цю місію в частині знищення ворожих об'єктів критичної енергоінфраструктури треба припиняти. Треба працювати системно, наполегливо і далі. І я певен в тому, що заяви наших ключових посадових осіб, які відповідають за створення армії ударних дронів України, йдеться на цей рік про цифру в 1 мільйон дронів різних типів та специфікацій, вони даються в знаки, і ми вже отримуємо відповідні ресурси для того, щоб гатити по ворожих військових об'єктах, системних об'єктах енергетичної інфраструктури, системно їх перетворюючи на купу металобрухту. Про позитивні новини зараз ще поговоримо. Сьогодні, власне, якщо говорити за київським часом, то це близько 4-ї години ранку. Сенат Сполучених Штатів проголосував за виділення додаткового пакету допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Далі. Маємо заяву британського прем'єра Ріші Сунака і про новий пакет допомоги Україні від Британії, і про те, що Британія буде переводити свою оборонну індустрію у режим війни, у воєнний режим. Що усе це вкупі означає для нас, для підтримки наших Збройних сил, і коли вже очевидним на фронті стане ось ця західна підтримка України? Я б сюди додав ще боєприпаси, які мають надійти для забезпечення поточних потреб українського війська в рамках ініціативи чеського президента Петра Павла. Тобто ми починаємо набувати відповідних бойових можливостей через інтенсифікацію тих самих кейсів військово-технічної підтримки з боку наших партнерів, як заокеанських, так і відповідно європейських. Безумовно, це дуже важливий кейс, бо нинішня ситуація на полі бою не є досконала і вона є дуже проблемною для українських сил оборони. Де-факто ми втратили Авдіївку лише тому, що наші заокеанські партнери майже 8 місяців зволікали з прийняттям відповідного кейсу військово-технічної допомоги на суму 61 мільярд доларів. Вже зараз затвердження деяких натівських генералів співвідношення артилерійських пострілів на добу складає на один український постріл, 10 російських. Звісно, що про паритет на полі бою за таких умов не йдеться. Нам критично бракує систем протиповітряної оборони, саме тому ворог має можливість наносити нам дуже болючі удари по нашій критичній енергетичній інфраструктурі. Ми втрачаємо певні елементи нашої логістики, зокрема залізничних центрів, вузлів, станцій. З
все це в перспективі дасть ознаки, бо саме через безперебійну діяльність нашої залізничної структури ми маємо можливість в короткі терміни переміщувати великі обсяги вантажів військового значення. А це значить, щоб протидіяти ефективно ворогу, нам потрібні ті саме речі, які знищують усі намагання ворога в такий спосіб діяти. Нам потрібна система протиповітряної оборони та ракети для них, щоб отримати чим далі ворожі літаки, ті саме літаки, які є носіями керованих авіаційних бомб. Нам потрібні далекобійні ракетні системи, які дозволять нам знищувати ворожі цілі на відстанях. Не як ми зараз маємо змогу 80, чи якщо ми говоримо про атаку 160 кілометрів, а до 300 кілометрів. Я сподіваюся, що в першому транші військово-технічної допомоги від уряду США ми отримали ті саме атакам, все спроможні долати відстань до 300 кілометрів. Звісно, що нам потрібна бронетехніка, бо вона береже життя та здоров'я наших воїнів. Звісно, що нам потрібна артилерія, боєприпаси до тієї артилерії, причому високоточні боєприпаси, які мають кратну перевагу над радянськими чи російськими аналогами. Тобто зброя є визначальним чинником, яка дозволяє нам мати бодай паритет на полі бою. Бо, як бачимо, незважаючи на заяву генерала Буданова, мовляв, десь у березні наступальний потенціал путінського війська мав би завершитись, закінчитись, то не сталося, ворог продовжує атакувати, причому атакує на різних ділянках фронту, динаміка не є позитивною для нас, ворог має не тактичного рівня, але тим не менш просування вперед, а отже ресурси є визначальним чинником, які в перспективі нам дозволять зупинити просування ворога, стабілізувати ситуацію на полі бою і під прикриттям лінії інженерних фортифікацій нам вже формувати відповідні бойові ресурси, накопичувати відповідні можливості для того, щоб вже в рамках українського контрнаступу звільняти наші землі та території. Стосовно патріотів, прокоментуйте, будь ласка, заяву Маркарової про те, що системи Патріот можуть частково виготовляти в Україні. Що значить частково? Чи означає це передачу певних технологій, чи що ще? І якщо це можливо, то логічне питання, коли це може розпочатися? Безумовно, пані Маркарова, як посол, робить, скоріше, політичну заяву, але ми маємо розуміти, що перспектива розвитку України, в тому числі позитивна її динаміка, буде ґрунтуватись на розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Бо це податки, це робочі місця, це можливості для працевлаштування наших співгромадян, це посилення бойових можливостей українського війська. І інтеграція деяких західних компаній і розгортання відповідних промислових потоків та виробничих потужностей на території України є дуже важливим кейсом. Звісно, тут постає питання забезпечення безпеки цих об'єктів, в тому числі від ворожих ракет та ворожих дронів. Звісно, що тут питання забезпечення логістики, вчасних та безперебійних поставок, устаткування техніки та відповідно обладнання, як для промислового виробництва, так і відповідно для виготовлення тих чи інших зразків озброєння, військової техніки чи якогось там устаткування. Все це дуже важливо, бо це розвиток, це перспектива з економічного зростання нашої країни, це перспектива посилення нашої бойової амбіції. І якщо йдеться про те, що ми маємо можливість на території нашої країни розгортати таке виробництво, на якому будуть виготовлятися окремі елементи системи протиповітряної оборони, це чудова новина. Звісно, що навряд чи тут зараз йдеться про повний комплекс виготовлення та збірки відповідних осадкування та обладнання, бо ми пам'ятаємо, що вартість однієї батареї комплексу Patriot близько 1 мільярда 100 мільйонів доларів. І до комплексу батарей входять не лише пускові установки, там йдеться про радіолокаційні станції, про командний пункт, про енергетичний центр. Тобто досить високотехнологічна, досить масштабна за номенклатурою. Дійсно відбувається для того, щоб ми мали змогу тут і зараз заявляти про можливість повної циклу зборки такого типу озброєння. Але якщо ми будемо дотичні до бодай частини цього процесу, це значить, що у нас забирають цей виробничий цикл, з нами рахуються, і від нас залежить кінцевий результат виготовлення такої продукції. А це перспективи та можливості. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що локалізація виробництва не лише певних елементів до системи ППО Patriot, а й взагалі локалізація виробництва
сучасна високотехнологічна зброя на території України, це чудова новина, і насправді це абсолютно раціональний підхід. Війна на території нашої країни вирує. На превеликий жаль, вона буде вирувати ще певний проміжок часу, а саме війна є найкращим екзамінатором для сучасних новітніх розробок. Озброєння, військової техніки, устаткування, всього того, що можливо в безпосередньо бойових умовах перевірити щодо її якості, щодо її раціональності, щодо її ефективності. Тому мені здається, що логіка таких рішень абсолютно очевидна. Дай Боже, щоб у нас таких можливостей чим далі було більше. Так само певним чином еволюціонує і ворог. Шойгу заявляє про ЗРК С-500. І так само в медіа нещодавно з'явилося повідомлення про те, що зараз Росія разом із Китаєм намагається перетворити Шахет-136 на бражуючий боєприпас, щось на кшталт ланцету. Наскільки підвищується ризик зараз небезпеки для нас? Безумовно, ми маємо розуміти, що війна справа, в першу чергу, змагання технологій. Технологій, технік, відповідних алгоритмів застосування техніки озброєння та особового складу. І звісно, що ворог так само трансформує свою діяльність, в тому числі з акцентом на те, що відбувається певні трансформації на полі бою, війна стає іншою. Тобто 2 роки тому назад сказали, що ми будемо настільки масово використовувати різні типи дронів. Тоді ми пам'ятаємо тезу дрони Mavic, така собі історія, висільні дрони. Хоча виявилося, що не зовсім та теза відповідала тим реаліям на полі бою. Тож очевидно, що ворог, коли анонсує заяви щодо запуску в масштабоване виробництво комплексу С-500, має рацію. Чи стануться у них ці можливості в тих обсягах, про які йдеться, має сумнів. Санкційна політика продовжує працювати, а отже, російський оборонний промисловий комплекс щодо виготовлення високоточної, високоякісної, високотехнологічної зброї, зазвичай пасе задніх. До того ж, не варто зважати на те, що їх техніка настільки досконала, що спроможна творити дива. Ми бачили, як комплекс С-400 перетворюється на попіл, в тому числі на летовищі міста Джанкой, де пускові установки перетворилися на попіл завдяки ефективному влучанню вже застарілих фактично ракет типу «Атакамс» з касетним типом боєприпаса, тим не менше. Щонайменше 3 установки комплексу С-400 перетворилися на попіл. Так, С-500 більш сучасна, більш модернова система, але чи буде вона настільки досконала та ефективна, лише на полі бою ми зможемо це з'ясувати. І звісно, що для того, щоб ми мали бодай паритет на полі бою, нам потрібен сучасний західного зразка техніки, озброєння, устаткування. І тут, як то кажуть, поле бою саме перевірить, яка техніка більш досконала та більш ефективна. Ворожий комплекс С-500, чи то, до прикладу, ракети до комплексу «Атакамс», чи «Штом Шедо», чи то «Скальп», які спроможні долати, в тому числі, багатоешелоновану потужну систему протиповітряної оборони ворожої армії. Стосовно дронів, у нас зараз з ворогом паритет? А поки що Україна попереду не лише в ворожих силах, в принципі, планети усієї. Ми маємо можливість виготовляти в товарних кількостях різні типи дронів. Знову ж таки, 200 виробників в нашій країні щодня працюють на те, щоб українська армія мала чим більше дронів різних типів та специфікацій. Звісно, що ворог продовжує збільшувати обсяги виробництва, але поки що ми маємо перевагу як щодо кількості, так і щодо якості, відповідно рівня коефіцієнту ураження ворожої техніки, ворожого особового складу. Але знову ж таки, ворога не варто недооцінювати. Він трансформує свою діяльність, діяльність свого війська до умов, сучасних умов ведення бойових дій, тому нам почувати на лавах і сподіватися на те, що завтра так само буде все добре для нас і погано для ворога, не варто. Ворог шукає будь-які можливості, в тому числі і за рахунок отримання певних комплектуючих від уряду Китайської Народної Республіки щодо масштабування виробництва різних типів дронів. Знов я повторюсь, фактично впритул до лінії бойового зіткнення неможливо вільно пересуватися не те, що окремим одиницям військової техніки, а окремо військовослужбовцям перемішуватись без ризику потрапити під ворожий типів дрон
край важка. Тобто насичення поля бою сучасними різнопланними системами БПЛА просто вражає за обсягами. Я думаю, що далі буде більше. До речі, згаданий нами Американський інститут дослідження війни днями сказав про те, що росіяни, користуючись ось цим вікном, доки американська допомога не надійде до України, буде інтенсифікувати удари. Власне, де найбільша буде небезпека, на вашу думку? Ворог традиційно працює по тим об'єктах, які визначають бойову міць української війська. В даному випадку йдеться про військові об'єкти військової інфраструктури. І те, що на широкий загал не повідомляється про наслідки таких влучань, не значить, що їх немає. Ворог працює по нашій енергетиці, і прильоти по наших об'єктах тепло- та гідроенергогенерації даються в знаки. Звісно, ворог поки що не наважується бити своїми ракетами та дронами по нашим атомним електростанціям, але це не значить, що того не може статися, наприклад, завтра чи то післязавтра. Ворог не має жодних обмежень, і його знущальне відношення до світової спільноти щодо Запорізької АЕС, в тому числі провокація, пов'язана з влучанням в атомні енергоблоки на території АЕС, свідчить про те, що вони не мають жодних рамок і будуть діяти в такий спосіб, який їм зручніше, для того, щоб налякати світову спільноту, для того, щоб змусити пристати на їх ультимативні вимоги. Тож очевидно, що ризики ракетних та дронових атак на наші об'єкти критичної енергетичної інфраструктури залишаються так само, як і на об'єкти розподільної енергетичної інфраструктури нашої країни залишаються актуальними. Ну і ворог зазвичай абсолютно байдуже на так звані супутні втрати. Тобто, коли внаслідок невдалих ракетних та дронових атак гинуть цивільні мешканці нашої країни, Путіну, його оточенню, та і в принципі всім росіянам це абсолютно байдуже. І на це так само треба зважати, бо чому сигнал повітряної тривоги, не треба випробовувати долю, не треба розповідати, що вже втомили ті самі повітряні атаки, треба відправлятися в укриття. Оце єдиний порятунок і шанс на життя. На жаль, багато хто з наших співгромадян, які нехтують цими елементарними правилами, вже ніколи не можуть, як то кажуть, відмотати назад і реалізувати той самий алгоритм дій. Втратили життя чи втратили критичне здоров'я. Особливо це стосується наших прикордонних чи топорфронтових регіонів. Що ж стосується інших варіацій, то я думаю, що в найближчій перспективі ворог буде працювати над тим, щоб максимально послабити нашу інфраструктуру транспорту, зокрема, залізничні сполучення будуть прибити по наших залізничних мостах, по залізничних станціях, бо ворог має певну ситуаційну обізнаність. Він має і певну шпигунську мережу і можливість за допомогою дронів відслідковувати переміщення вантажів міського значення в наших прифронтових та прикордонних регіонах. А отже, питання контррозвідувальної діяльності, приховане переміщення вантажів та особового складу залишається дуже актуальним кейсом. Ну, а чого чекати на фронті, на вашу думку, найближче? Я думаю, що фактично ситуація на полі бою абсолютно чітко визначена. Ворог, користуючись тим самим вікном можливості, а воно може осягати від кількох тижнів до, можливо, двох місяців, буде і далі сунути там, де він зараз проводить активні наступальні дії. Відповідно, це напрямок на Часов Яр. Це напрямок західніший від Авдіївки. Певна динаміка буде прослідковуватися на Запорізькому напрямку, тобто атаки в районі Роботіна, в районі Старої Михайлівки з метою відсунення чим далі українських сил оборони, чим північніше від тієї ділянки фронту, де нині зафіксовано. Але це буде, скоріше, допоміжний удар. Ворог так само буде використовувати свою авіаційну компоненту, в тому числі керовані авіаційні бомби, щоб ми створює максимальний чинник тиску на українських оборонців. І це буде відбуватися аж доти, поки ми не отримуємо достатньої кількості систем протиповітряної оборони, починаючи від тактичного рівня типу «Стінгер» і завершуючи там
оперативного рівня, тобто сучасний далекобійний систем ППО на кшталт Петрів чи то сам ті. Плюс ми маємо розуміти, що певна динаміка, скоріш за все, буде прослідковуватися на Куп'янсько-Ліманському напрямку. Нещодавно там відбулася ротація російських солдат-засобів, і вони знов вперто намагаються перти вперед, несуть втрати. Немає жодних територіальних забутків, але тим не менш динаміка найбоїв тактичного рівня, але тим не менш там спостерігається на досить високому рівні. Владислава Дмитровичу, щиро дякую вам, як завжди, за актуальну розмову і за те, що знаходите час та можливість ділитися своїми роздумами і важливими висновками з нашими глядачами. Бережіть себе і до зустрічі. І слава Україні! Героям слава! Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, речник Генштабу Збройних сил у 2014-2017 роках, був разом із нами. Традиційно наших глядачів закликаю не забувати підтримувати це відео вподобайкою, коментарем, поширенням. В такий спосіб ви сприятимете його популяризації. І не забувайте так само підписатися на канал «Свій час», якщо досі цього не зробили.